Сьогодні до вас у гості прийде 25-го сезону «Мастер-шеф». Зіркові гості. Ото будуть випендрюватися зараз. Зірки. Із власними. Вона каже, що от я не їм що-небудь. Капризами. І, звісно ж, як я це нерідко роблю, взяла їх з собою. Приготувати о 20-й. Страхітливі забаганки. Боже, хто це прийняв? На «Мастер-шеф».